Національна бібліотека України для дітей оголосила про відкриття проєкту «Камуфляж». Маленькі громадяни щомісяця зустрічатимуться із волонтерами, медиками, зоозахисниками, музикантами, військовими та навіть енергетиками, щоб дізнатись про роботу тих, хто зараз стоїть на варті безпеки країни. Про першу зустріч та знайомство дітей із гостями-волонтерами та псом-бароном покажемо в сюжеті. Розповісти дітям про добрі справи та героїчні вчинки представників різних професій, що наближають Україну до перемоги. Головна мета проєкту «Камуфляж». Протягом наступного року малеча двічі на місяць зустрічатиметься з видатними особистостями, які братимуть участь у благодійній програмі «Історія незламних». В «Камуфляж» будуть війти і книжкові сили України, і музичні сили України, і танцювальні сили України, і людський ресурс для цього все. Тобто це буде низка проєктів з різних напрямків роботи. І ми збираємо всіх тих до цієї програми «Камуфляж», всі ті, хто допомагає Україні, Збройним силам України, дітям, тваринкам і всім тим, що ми потрошку робимо всі по різних напрямках на нашу велику перемогу. Захід відкрився виступом песика-талісмана з охисної організації UA Animals. Барон зі своєю представницею розповів про рятувальну операцію людей та тварин з окупованих територій та отримав подарунки для своїх друзів. Мене вразила пісні, які співали, та пес барона. Він дуже сміливий, хоча дуже боявся. Зараз це дуже важливі речі. Діти повинні це знати і берегти тварин, себе та дорослих, інших людей. Письменник В'ячеслав Купрієнко презентував свою пісню, у якій передав відчуття та хвилювання наших захисників. На захід завітав і перший заступник міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. За його словами, такий проєкт має передати молодшого поколінню правильне сприйняття дорослого світу та через добрі вчинки показати переваги професій, що вкладають вагомі внески у нашу перемогу. Емоція того, що є дорослі люди, які про них турбуються, які турбуються про тварин, які турбуються про нужденних, про хворих, про поранених. І це саме головне, щоб вони відчули зараз свою єдність з тими добрими справами, які робляться дорослими людьми. У проєктах Національної бібліотеки України для дітей беруть участь вже понад 100 малюків. Вони долучаються до благодійних акцій, виробляють окопні свічки, створюють малюнки для ЗСУ. А нещодавно дітлахи передали військовим національні рушники, щоб підтримати їхній дух та виразити свою вдячність. Юлія Нічволода, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».